parę z niego pomijałem. Ми щось відірвалися від своєї групи. Йдемо зараз до йолки. Роздивлятися прикраси, які навісили за цей тиждень. Порівнюючи з минулим тижнем, доставили багато біотуалетів, наставили багато точок, де роздають їсти і попити теплого. При в'їзді на Майдан стоїть даїшник, який пропускає і підійшов до нас охоронець Майдану, перепитав, що навіщо ми сюди заїжджаємо. Пустили без проблем. Організували отакі трибуни, з яких можна говорити. Є ще такі всякі смішні штуки. Люди, мабуть, просто розважають інших людей. Юльмобіль. Попробуй заканати бізнес-стрім. Бо в мене щось 0 в'ю. Спробуй, будь ласка. Привет, привет, привет. Ребята, как настроение? Да я трансляцию веду. Не, серьезно, серьезно. Спасибо. Дякую. Хорошего дня. Зайки хочут фоткаться. Да, я стараюсь вообще по минимуму натис сидеть, чтобы вторая на себя это. Типу я заходив в плеєр. Типу я включав Wi-Fi за пару секунд, але я дивився, що він показує, що за пару хвилин і все, я навіть не перевіряв бот. Я точно не впевнений, чи зараз це дійсно транслюється. Нема за будинку, ти казав, що поки. Чат в мене пустий і ноль переглядів. Ну, відео в записі можна буде переглянути. Люди продають всяку символіку, класно. Один страйк плакатів, які бачили в фейсбуках дуже часто. Роздрукували і повісили замість непонятних реклам. Спробуй, будь ласка, понятися. Я показаю, що зонд літає. Дуже багато машин понаїжджало. Друзі з Тернополя також. Прямуємо до йолки. Я
барикади за тиждень часу розмалювали дуже. Ми рекламу ніяк не прокладати. Земний перехід. Золото. Мені реклама. На мені заробив і стрім. Він крутить рекламу. На трансляції. Ні, а лайв є? Лайв. Це лайв? Окей, класно, добре. Все працює, я вже спереджав, що не працює. А чути як, нормально? Так там чаю. Наближаємося все ближче до йолки. На великому екрані профспілок транслюється замість реклами різні відео. Зараз наразі Еспресо ТВ. Ми загубили одного з наших колег, як завжди. Завжди любить губитися. Підходимо до ялинки. Фотографується з білими лебедями, ой, голуб'ями. І ось наскільки гарно наряжена наша ёлка. По-моєму, у нас найоригінальніша ёлка столична зі всього світу. Прикрас, дуже багато закликів і порад президентом. Та і сьогодні дивися. Людей дуже багато, і сьогодні навіть. Ой, який величезний прапор. Чортків. Чортківський прапор, мабуть, з якогось парашута чи що. Дуже великий. Те, що відбулося з дітьми, вони мовили лише одне. Хочуть жити по-людськи, хочуть жити добре, а їх за це. А чи тобі рота закрити? О, хтось автобусом замудрився заїхати аж на саму площу. Я не знаю, як знайти слова, щоб передати тим на тривіння. Та, мабуть, не члех або ще щось. Їдемо ближче, подивимося. Приємно брати білоруський плакат «Білорусь з вами». Дуже, дуже круто. Автобус, якому гріється. Ще один пункт харчування. Дуже хороша самоорганізація людей. Раніше й не могли повірити, що так люди самоорганізуються. Стріт-артери. Пацки малюють гарні плакатики. Бачиш,
Це Артмайдан. Хід глобус. Дуже гарний заклик. Констатація факту, я б сказав. Гарний. Куди ще одна черга, мабуть, пункт харчування ще один. Дуже багато пунктів харчування. Це, мабуть, шахи людьми будуть. Ще якась інсталяція. Пункти обігріву. Дуже круто. Теплі речі. Спільнички посидіти, погрітися, їде. Воно будемо йти до міської ради. А ви де? Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Прямо тут, на площі, на Майдані, готують люди. Дуже класна самоорганізація на вищому рівні. Якби хтось захотів, ми так би не зробив, мабуть. Спільна ТВ дорахував їх минулого тижня. Кожна чергова сесія Коломийської ради рахувала відкрита. Прошу голосувати! Такий маленький обхід по периметру зробив. Буду ще робити включення і записи відео. Пізніше трошки.